називається. Удар по воротах зараз контролює сферу команда Київ Сінеті 2. Ну і про попередню зустріч Галицької з Доби 2 також дещо поговоримо. Пробиває у цій ситуації Дрозд, дуже крутив Київ Сінеті. Це спільний ось такий от проект команди Київ. Це перед 3B, зараз може розгорнути класно. Цей наступ пробиває 3B, це влучає в одному турнірі минулого тижня. Завершилися. Ось ці змагання, порожні ворота, забиває Бекер у цій ситуації. 1-0. І святкує Бекер ось так от оригінально це взяття вої. Айтівці, ну я думаю, не варто завчасно їх списувати з рахунків. Зараз продовжує атакувати команд. Люблінський зараз. Перехоплення від Дрозда. Дрозд на Шпака віддає передачу. Шпак пробиває! І 2-0. Рахунок у цьому протистоянні стає. Ну тут однозначно помилка від Мички, я хочу вам сказати. Це не був. Найті два. Зараз ще третій заб'ють у першому таймі. Ну взагалі Бекерем дуже не солодко буде. Шумило. Шумило простріл виконує. Бекер знову ж таки, який хороший. Тригубець. Люблінський просувається по скількох виконавців. І класно Галицької з Доби виступає, де команда Галицька з Доба діє. Любі друзі, повертаємо. Шпак класно контролює м'яча у цій ситуації. Шпак хорошу передачу віддає. Дрозд на дальню стійку передача. То аби позитивним чином завершилася ця от атака. Борець команди. Номер 10 Ростислав Короля. Гру судять арбітри. Зараз пробиває тригубець, але подивіться, кістьми. Класно просувається перед Шумило. Можна швидше віддавати передачу. Шумило зараз на Бекера пасує. Простріл на дальню стійку, але все-таки на Близнюка. Ця передача не дійшла. Тригубець. Піхлик. Просувається зараз вперед Піхлик. На тригубця віддає передачу. Зазвичай, до речі, хочу вам сказати, що другий тайм у виконанні. Команда виступає у Суперлізі Львівщини. І цих вихідних провів свій поєдинок Nice Guys. Із чинними чемпіонами. Галицька з Доба буде виходити на майданчик. Пробиває. Хапають. На третій позиції. Команда йде, скоріш за все, якраз на третьому місці. Сьогодні навіть його поява на майданчику, бачимо, не допомагає колективу. Бодай не поступатися. 2-1. Рахунок у нашому протистоянні стає. Максим Піхлик відзначається. Якої мети планують досягти і у цьому протистоянні, зокрема, видно. Цей рік, якщо у літньому чемпіонаті такі здобудуть золото. Пробиває Близнюк, порожні ворота і забиває Близнюк. 3-1. Рахунок у цьому протистоянні стає. І все ближче є команда юних хайтівців до того. Друзі, користуючись нагодою, також анонсую вам поєдинки, які сьогодні ще відбудуться, окрім того, що бачимо ми вже один стояння. Айкула зіграє з GTL, це буде перенесений матч четвертого туру. І також пробиває зараз Єрем. Люблінський. Тригубець класно прибирає опонента. І що буде? Пробиває тригубець, відзначається голом. 2-3 рахунок у нашому поєдинку. І до першого туру загалом у 9-му матчі для команди у поточному чемпіонаті бізнес-ліги Львівщини. Вітаємо ми усіх причетних цього колективу.